Скажіть, будь ласка, ми на вас дещо запитати. Сергію, я не фото... як то? Не фотогенічна. А скажіть, будь ласка, чому, дивіться, ціни на... Як ви відноситеся до того, що ціни на долар падає, а ціни ростуть до гри? Якщо ви хочете, що ви живете в Україні, то це не дивно. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви до того ставитеся, що курс долара падає, а ціни чомусь ростуть далі? Я не доларом не пользуюся, це тільки гривень. Я розумію, але в нас всі ціни йдуть до долара. Так, я хочу інше. Але замітили, ціни збільшуються, правда? Добрий день. Можна задати вам одне запитання? Дякую. Чому? Добрий день. Дівчата, добрий день. Добрий день. Не замічаєте? Добрий день, дівчата. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся на рахунок того, що долар, курс долара падає, а ціни ростуть? Не знаю. В чому без різниці? Це погано. Добрий день. Боже, ти що? Задати запитання. А що, виглядати треба гарно, там і буде як так. Скажіть, будь ласка, як ви на то дивитеся, що курс долара падає, але ціни все-таки підносяться? Не знаю, я долар не міняю. Якщо щось таке життєве зачитати. Добрий день. Хотів би дещо запитатися. Як ви ставитеся на рахунок того, що долар, курс долара йде донизу, а ціни підносяться? Не заробляю долар. Та, не важливо, все одно все у нас рахується гривня до долара. Добре, вибачте. Ні. Та як я хотів запитатися тільки дещо? Ні, я навіть не подала інтерв'ю. Чому? Лише я хотів запитатися. Я часом не подала. Ви навіть не знаєте запитання. Ні, я сюди. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як там, хотів вас дещо запитатися. Я чув, що курс долара падає, а ціни ростуть. Як ви до того ставитеся? Мені однаково. Я так того ні знімаю, так то. Як ні? Дріжджика, я підносив ціну на дріжджі, був долар вверх. Раніше казали, що підноситься долар, і через то ціни підносяться. А зараз я спитався, долар падає, чому ціни підносяться? Казали, що... А при чому тут долар тепер? А що з того, що ми скажемо? Що? Як в магазинах, як були ціни, сукінка коштувала і так далі коштувала. Чогось не піднімає. Козася не доїти, долар падає. Наші товари... Ціни не падають. Козася не доїти, долар падає. Наші ціни... Є сметана? Наші товари не піднімаються. Як був, так і є. Кілку хочете? Добре, дякую.